всім робочий тиждень в розпалі, та не слід забувати про час на прекрасне. В ефірі Art Official – програма про актуальні івенти, що варто відвідати. Мене звати Тетяна Іванів. Далі розкажу про таке. Dom & Roland виступить у Львові. Незабаром наше місто охопить 11 днів джазової музики у межах фестивалю «Jazz Bass». Моцарт Лопера, рок-ле-концерт. Твори видатного композитора вчилять по-новому. У Львові знову лунатиме джаз. На гучне святкування свого дня народження вас запрошує Львів Джаз Оркестра у програмі «Джаз Квінтет» Сергія Федорчука, біг-бен Львівської консерваторії та, звісно ж, самі іменинники під диригуванням Сергія Рудея. Пустіть атмосферний проект, що увібрав у себе ті джазові ритми, котрими наповнене наше місто Лева. Музика настрою, музика життя, музика кохання. Усе це на вас чекатиме під час концерту «Джаз мого міста» 28 листопада у Львівській філармонії. Старт о 19:00. Ікона британського драм-н-бейс Dom & Roland виступить у Львові. Легендарний метал-хіт, який сформувався ще наприкінці 90-х. Чистокровний англійський контент, що дав поштовх для розвитку Тетч-стіп, неурофанк і дарксайд. Це унікальна подія для електронної музики Львова, тож зустрічаємо зиму під суворий саунд Dom & Roland 1 грудня. Fest Republic, початок 23:00. І знову пристрасті заполонять стіни львівської опери. Дон Жуан чекатиме на вас уже завтра. Історія про коханця, переплетена інтригами та, звісно, щирим коханням. Адже без нього й справді нікуди. Постановкою про покараного розпусника Дон Жуана Моцарта можна буде насолодитися 29-30 листопада, а також 1 та 2 грудня. Початок вистав 18:00. Два композитори, дві особистості, два ювілеї. На ювілейний авторський вечір запрошують Мирослав Скорик та Олександр Козаренко. Різні епохи, різні долі, вчитель і учень, але одна безмежна любов до музики і до України. Мирослав Скорик – легенда, чиє ім'я і творчість знає кожен. Олександр Козаренко – дивовижний композитор. Його музика індивідуальна, експресивна, яскрава. Упродовж вечора у стінах Львівської філармонії лунатимуть перлини сучасної української класичної музики. Дійство відбудеться цієї неділі, початок 18:00. Всі баби як баби, а ти королева. Впізнали? Звісно, це цвіт кульбаби. І як ви вже зрозуміли, незабаром гурт виступить із концертом у Львові. Пісні цього колективу є музичним символом українського етнофолк-року. У кожній композиції відчувається драйвова енергія, яка надихає і наповнює. Найкращі хіти цвіту кульбаби буде гучно чутно 8 грудня у нічному клубі «Пікасо», початок 19:00. 11 днів джазу, традиційного і авангардного українського та світового, елітарного і водночас доступного. Фестиваль «Jazz Bass» поєднає максимально різні джазові стилі. Серед виконавців – Логан Річардсон, «Blues People», молодий композитор-саксофоніст із США, справжній дизайнер урбаністичного саунду. І відкриє щорічний міжнародний фестиваль «Jazz Bass», що відбуватиметься 6 по 17 грудня. Дійство відбудеться у Дзизі, початок 19:00. Життя і музика великого генія Моцарта по-новому втілять у реальність. Незабаром відбудеться рок-моцарт-ле-концерт, під час якого композитор постане перед глядачами як справжній рок-музикант, що заперечує закони і несправедливість свого часу. Та шанувальники будуть вражені ефектними костюмами, дивовижною сценографією, запаморочливим світловим шоу і безсмертною музикою. Дійство відбудеться 17 грудня на сцені Львівської опери, початок 19:00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть в ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!